Чергова атака окупантів. Цієї ночі армія РФ випустила по Україні десятки ракет різних типів та БПЛА. Відбивали повітряний напад сили ППО у Хмельницькій, Дніпропетровській, Черкаській, Кіровоградській, Запорізькій, Одеській, Херсонській, Київській та Вінницькій областях. Загалом захисникам неба вдалося збити 7 з 11 крилатих ракет та всі 32 безпілотники. Ще 8 керованих ракет С-300 та С-400 спрямували окупанти на Харківщину. Внаслідок удару в обласному центрі постраждало троє людей. Пошкоджено будівлю комунального підприємства та житлові будинки. Водночас на харківському напрямку противник продовжує нарощувати угрупування своїх військ, перекидаючи додаткові полки і бригади з інших напрямків і полігонів. Утім, як заявив головнокомандувач Збройних сил Олександр Сирський, сил ворога недостатньо для повномасштабного наступу і прориву нашої оборони. Напередодні він особисто відвідав частину Східного фронту. Українські оборонці продовжують нищити як окупантів, так і їхню техніку. В головному управлінні розвідки показали, як українські морські дрони «Магура» успішно атакували два ворожі катери у тимчасово окупованому Криму. Ще у процесі роботи, але вже на завершальній стадії. За підтримки міжрегіонального координаційного гумштабу облаштовують чергову мобільну лазню, яку вже найближчим часом доправлять на передову для українських воїнів. Габаритні розміри комплексу складають 2,5 на 5 метрів. У лазні буде 4 душові кабінки, 2 пральні машини з можливістю сушки та бак для гарячої води на 300 літрів. За нашими розрахунками, ми сподіваємося, що там близько 50-70 хлопців одночасно може буде приймати душ. І відповідним чипом вона утеплена, буде забезпечена генератором, можливість підключенням до централізованих систем, тобто її можна буде підключати як в режимі автономної роботи, так і в режимі централізованого опалення. Перед відправкою на фронт комплекс перефарбують у зелений колір для дотримання правил маскування. Закінчити роботу планують у найкоротші терміни. Оцей комплекс, який ми з вами бачимо, він готовий вже майже на 80%, тут зовсім небагато залишилось. В межах тижня, якщо все добре, він буде переданий тим військовим, які на передовій і вкрай цього потребують для дотримання таких елементарних побутових умов, там, де можна і помитись, і випрати речі, і посушити. Загалом, за час повномасштабного вторгнення Росії в Україну, координатори гумштабу передали українським захисникам вже понад 15 мобільних лазень. З кожним, як на нервобані, як на з'являється, як на нові ідеї, як на нові можливості і бачення, що би потрібно було удосконалити для того, щоб вона була більш зручніша, більш ефективніша і більш, скажімо так, надійніша, як, ну, безпосередньо, як, ну, в роботі в таких непростих умовах. Облаштовуватимуть мобільні лазні для українських військових і надалі. Анастасія Антонюк, Ілля Іскра, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал «Віта». Слюсарі, водії, кухарі, інженери та представники інших виробничих професій. Нестача працівників – основний виклик української економіки під час війни. Брак кадрів спостерігається не лише на приватних підприємствах, а й комунальних. Якщо говорити про комунальну сферу чи критичну інфраструктуру, ми вже відчуваємо достатньо серйозний дефіцит по кадрам. Ну, наприклад, транспортні компанії, там, водіїв тролейбусів. Якщо говорити, наприклад, про шляхове управління, яке займається прибиранням там влітку доріг, там, чи зимою снігу і так далі, достатньо серйозний дефіцит. Наша компанія, яка займається вивезенням твердих побутових відходів, знову ж таки дефіцит водіїв. Тож вінницькі підприємці, міська влада та заклади освіти запровадили проєкт «Проліп», аби вирішити проблему на рівні регіону. За мету ставлять опанування нових професій вінничанами. Для них проводитимуть освітні курси, а по завершенню працевлаштують до компаній-партнерів. Під час цього проєкту ми сподіваємося разом напрацюємо ті ідеї, які ляжуть в основу кадрової політики, принаймні у нас, в нашому регіоні, і покажемо приклад для всіх інших регіонів виходу з склавшоюся непростої ситуації. Реалізовуватимуть проєкт протягом 9 місяців за підтримки міжнародного партнера USAID. Катерина Соколюк, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал «Віта».
енергонезалежність та енергоефективність. Ще одне вінницьке підприємство має сонячну електростанцію. Користуватися відновлюваними джерелами енергії тут почали ще у 2021 році. Цьогоріч встановили ще 130 сонячних панелей. Загалом електростанція виробляє 100 кВт енергії, що покриває до 80% від потреб підприємства. Побачили абсолютно інший підхід в влаштуванні сонячних панелей, де є і дахові, і умовно паркувальні, тому що є парковочна зона, там де автомобілі стоять під ним. Ну і саме головне є те, що ми бачимо на задньому фоні, це вертикальні сонячні панелі. Я думаю, що підприємці в Вінниці, не тільки підприємці, підприємства, фізичні особи мають розуміти, що якраз енергетичні острови – це дуже важливо в умовах блекаутів. У квітні 2023 року Вінницька міськрада започаткувала для бізнесу програму часткової компенсації витрат на встановлення відновлюваних джерел енергії. З того часу вже півтора десятки підприємств скористалися цією можливістю. Для вінницького виробника музичного обладнання зелена енергетика стала і можливістю збільшення прибутку. Для нас важливо взагалі бути енергонезалежними та енергоефективними. Тому в даному форматі ми думали якусь частинку внести зеленої енергетики в свою собівартість продукції для Європи, оскільки ми експортуємо за кордон. А потім це стало для нас розумінням того, що це є можливість в першу чергу стати незалежними від зовнішніх факторів. Своє виробництво вінничани розвивають і модернізують. Встановлюють обладнання і автоматизують процеси, аби на міжнародному ринку бути конкурентоспроможними. Свою продукцію експортують у країни ЄС та США, а також мають офіційне представництво у Нідерландах. У багатьох школах України останній дзвоник 2024 пролунає вже на цьому тижні. Проте в різних областях і містах країни це свято відбуватиметься в різні дні. У Вінницькому ліцеї номер 2 останній дзвінок пролунав сьогодні. Для 11-класників це закінчення їхнього шкільного життя та початок дорослішання. Попри складну безпекову ситуацію із дистанційним та очним навчанням, учні закінчили цей рік вдало. З ліцею випускаються 7 магістрів та 12 золотих медалістів. Ми з гордістю можемо сказати, що все абсолютно з гідністю витримали. Ми з 1 вересня всі приступили офлайн до офлайн навчання, і це дало свої результати. Багато переможців міських, обласних олімпіад, є переможці всеукраїнських олімпіад, багато переможців творчих конкурсів, спортивних змагань. Тобто, попри всі сумні реалії, все ж таки нам вдалося завершити цей рік з значними досягненнями та перемогами. Семирічна Варвара Гуць зосереджено працює над своїм виробом. Дівчинка створює паперового янгола, додає останні штрихи і готово. Я почала з цього, а зараз роблю квіточки. Іграшку робить в подарунок для молодшого братика. Каже, цей янгол буде для нього оберегом. Він мені дарує всякі там ігрушки. А ти йому тепер хочеш подарувати такого ангелочка, так? Так. У майстер-класі, який підготували для малечі до Дня захисту дітей, взяли участь 20 діток. Усі вони живуть у сім'ях, які опинилися у складних життєвих обставинах. Це сім'ї, де батьки неналежним чином виконують свої батьківські обов'язки. Це сім'ї, де діти постраждали від насильства в сім'ї, ну, інші категорії. Крім того, працівники служби у справах дітей проводять інструктажі, попередження батьків про необхідність охорони життя і здоров'я дітей в літній період. Організувати свято допомогли викладачі та студенти Вінницького педагогічного університету. Саме вони підготували для діток розваги, зокрема спів під акомпанемент музичних інструментів. Перш за все, ми педагогічний університет, і діти – це те, з ким ми працюємо. Це той напрям, який для нас дуже близький. І це і майстер-класи з художнього конструювання, і музичні майстер-класи, і ігри різноманітні. Тобто тут палітра безмежна. До активностей долучились і ці сестрички. Близняток Даніелу та Домініку разом з молодшим братиком Даніїлом взяла на виховання Ганна Олександрівна. Жінка вже 4 роки працює патронатною вихователькою. Каже, з цією малечею швидко потоваришували. Вони називають мене бабушка. Ну, я якби по возрасту.
бабушка Аня. Вони гарні дітки, вони розумні дітки, вміють читати, считати, писати. Да, вони вже в школу ходили. Да, якщо братик не слухається, вони підказують йому, що треба слухатись. Наприкінці заходу хлопчикам та дівчаткам вручили подарунки. Подібні активності влаштують для усіх маленьких вінничан, які опинилися у складних життєвих обставинах. Наразі на обліку служби у справах дітей 165 таких хлопчиків та дівчаток. Світлана Ількова, Світлана Рогозіна. Новини за день. Телеканал «Віта».